Олександр Єфімов. Тут усе є. Галина Іванівна сказала: «На четвертому уроці у нас малювання. А що, як ми проведемо цей урок на дворі? Гляньте, яка гарна погода!» Усі були, звичайно, згодні. Сонечко іскрилося на деревах, на кущах, по всьому засніженому подвір'ю. Так цікаво і весело підтюпцем протоптувати свіженькі доріжки по сніговій білизні. Вітя Карацунька обережно ставить ноги у пухкий сніг. Певно, уявляє себе космонавтом на далекій невідомій планеті. А хлопці вже борюкаються. Сергійко повалився в кучу гуру, а Борис осідлав його. Увага! Послухайте завдання. Лунає голос Галини Іванівни. Розходьтесь і ліпіть кому що до вподоби. Буде в нас і гра, і малювання, і праця водночас. Дівчата розсипалися в різнобіч. Світлана заходилась качати грудомахи для сніговика, а Оля вирішила зліпити чебурашку. Та ніяк з вухами не впорається. То ліве відпаде, то праве не тримається. І лише Вітя Карацунька не поспішає. Походжає двором, то біля куща щось роздивляється, то коло паркану зупиниться. Підійшла Галина Іванівна. «А ти чому нічого не ліпиш?» «А я пишу». «Ви подивіться, Галино Іванівно, що тут є?» Глянула вчителька. На снігу написано «Заєць», а поруч сніговий горбочок притулився до засохлого стебла якоїсь квітки. Ну, справжнісінький зайчик, навіть хвостик є. Біля паркану новий напис «Олень». Проте, як не вдивлялася Галина Іванівна, ніякого оленя не побачила. А ви ось дички станьте, Галино Іванівно. Ще раз подивилася вчителька в бік паркану, а на ньому повно снігу. Із-за паркану визирає засніжена гілка молодого каштана. Як глянути на паркан і гілочку разом, дуже нагадує оленя з ріжками. «Справді, цікаво», – каже вчителька. А навколо вже зібрався весь клас. Теж розглядають Вітіні знахідки. «Дивіться, сорока!» – раптом скрикнула Світланка Єщенко. Діти оглядаються довкола, шукають, де ж та снігова сорока причаїлася. А дівчинка сміється. «Та ні, справжня сорока! Оно де!» Тоді й побачили всі на розлогій яблуні довгохвосту красуню, яка з цікавістю оглядала шкільне подвір'я. Школярі засміялися. І так голосно, що пташка вмить пурхнула, обсипавши всіх сріблястими сніжинками.